занимается этим участком, и кто-то двигается, то вам надо уже типа попробовать. Значит, там было такое, осенний натюрморт. Синя ваза, в ней стояло листя и яблуко якесь на скатерти. І це все було так, здавалося, і пензлика не було, і все, але вийшло дуже цікаво. І так воно, як музейний експонат, і зберігається. А потім поступово в школі я малювала. Ну, це було дитяче таке все. От. І стояло питання, як це. Тут знаходиться моя вчителька, класний керівник. Я навчалася в 10-й школі, і вона була класним керівником, я тоді починала і писати по літературному, а в нас вона викладала літературу і російську літературу. От. І вона мене дуже підтримувала, і вона відіграла дуже велику роль в цьому. Вона навіть цього, можливо, і не здогадувалася, і не знала. От. А я пронесла її, моє життя Любові Івановні. От вона зараз. Дальше, так як моя і бабуся, так і всі. Кожна людина відігравала якусь роль. Отак і почалося те малювання. Крепиться мужественно, стойко, болезням, боля места нет.
и прожить лет еще же столько, и улыбаться много лет, встречать друзей, встречать рассветы, и знать, еще все впереди, так добрый путь, прими советы, и пожелания все прими. Тебе желаем только счастья, ни зла, ни слез, ни суеты, а в сердце Божьего участия, любви, удачи, теплоты. Целуем крепко, обнимаем, Алюся, Ленчик и Нанель, и дружно все тебе желаем, в себя всегда ты только верь. Спасибо за витание. Есть еще бажающие? А, и стишок же тебе. Ну, я вважаю, що хтось хоче ще, мабуть, камери трішечки боїться. Я думаю, що особисто підійдуть до Валентини Анатоліївни. Ви можете насолоджуватись роботами. Я дякую, що ви прийшли. Дякую всім, що знайшли час, що змогли полюбуватися. Презентація виставки пройшла. Виставка відкрита. І жовтоводці мають змогу приходити до музею, ми всіх запрошуємо подивитись, полюбуватись картинами, дізнатись про творчість нашої художниці, майстрині Валентини Анатоліївни Ханко. Дякуємо, Ганні Шкоре, дякуємо, Олександру, дякуємо вам всім. Аукціон. Повторяющиеся. Я не видела еще вот и по интернету, и так вот нигде. Я не видела еще таких вот работ аппликационных, которые делает. Она делает их одержимо. Она делает их с таким самоотвержением. Она делает их не полностью. В том плане, у нее очень много работы. Заморозили, потом таки его построили. То есть тяжелейшее послевоенное время построили богатейший и красивейший дворец, который, наверное, если не преувеличу, скажу, что ли не то, что в Советском Союзе, а в мире. Так надо учесть, какое было тяжелое время. И представляете, воздвигли эту красоту. Тяжелейшее время, конечно, многие. И
все получали награды заслуженные. Надо печатать. Не любви, любви, сломать, убить возможно все, кроме любви. А что тут на земле твоем, кроме любви?